Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респіромиртол. Респіромиртол. Вільне дихання вільним людям. Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні розмова про новий розділовий знак – скісну риску. Так-так, з 2019 року, коли в українському правописі відбулися зміни, скісна риска набула статусу розділового знака. А коли ж її використовують? Правил кілька, але розглянемо лише основні. Перше – між однорідними членами речення, тобто словами, що відповідають на однакове питання. Наприклад, тенденції до ускладнення, спрощення візової політики. Друге – скісну риску ставимо між сполучниками «і» або, що позначають вибір одного з варіантів, наприклад, порушення авторського «і» або суміжних прав. І третє правило – в усталених скороченнях типу РР – розрахунковий рахунок, ПВ – поштове відділення, кілометр на годину та інших. Але будьте уважними, скісну риску як розділовий знак використовуємо здебільшого в науковому та офіційно-діловому стилях, тобто в дослідженнях, документах, інструкціях тощо. Ось і все. На сам кінець лише додам. Дбаймо про те, щоб Україна писала грамотно.